Вас вітає телеканал «Відкритий». Зараз ми на прямому зв'язку з Києвом. Владислав Мельничук, волонтер. Владислава, я вас вітаю. Чи добре мене? Так, добрий день. Добре чути. Чи безпечно вам взагалі зараз з нами спілкуватися, по-перше? Ну, в принципі, мені здається, зараз небезпечно на будь-якій території України, адже останні події, останні дні, останні місяці, 34 дні показують про те, що російські агресори дістають своєю артою в багатьох містах, які навіть далеко від кордону, наприклад, той же Львів або той же ж Миколаївська ОДА сьогоднішня і так далі. Тобто, насправді, дуже багато локацій, по яким б'ють окупанти артилерію, ну, ракетну артилерію. Власне, вони їм розташовані від кордону з Росією там на тисячу кілометрів, як вже Львів або інші західні території України. Тому насправді сказати про те, що якесь місто на сьогодні повністю абсолютно безпечне, це дуже складно. І знову ж таки, з таким неадекватним сусідом, як Російська Федерація, в принципі, казати про якусь безпеку, мені здається, зараз дуже складно. Розкажіть, будь ласка, як тримається столиця? Про волонтерський потужний рух ваш. А чого бракує? Ну, в рамках інформації, яку ми можемо надавати, аби ворог не скористався. Ну, якщо сказати одразу, то з перших днів Київ насправді тримається дуже мужньо, тому що переважно виїхали жінки та діти, тому що, ну, всі маємо усвідомлювати, що доволі небезпечно зараз. Але чоловіки залишилися в Києві, і багато хто пішов до тероборони, хто за силу, хто мобілізувався, хто за можливості волонтерів і працює. Тобто кожен на своєму місці намагається бути максимально ефективним, і це насправді, якщо подивитися по Києву і по іншим регіонам, з ким я спілкуюся з активістами, а не байдужими людьми, вони всі намагаються бути максимально активними і ефективними. І кожен там по-своєму, хто намагається працювати і підтримувати економіку, таким чином працюючи, витрачаючи гроші банально на барбершоп, кав'ярню і так далі, для того, щоб підтримати внутрішній валовий продукт. І плюс до всього намагаються волонтерити. Так само дуже багато хто пішов воювати, хто в ТРО, але паралельно працює, або в ТРО і паралельно волонтерить. Тобто, насправді, Київ зараз максимально такий, як вулик, тобто, як Січ, скажімо так. Тут кожен намагається, хто залишився, намагається бути максимально ефективним. Разом з тим, як і влада, так і волонтери, так і байдужі громадяни долучилися до захисту. Тобто, банально від там мішків з піском, блоків, машин, які це перевозять, варять їжаки протитанкові, розставляють їх. Тобто це всі разом роблять в одному пориві, тому що незалежно від того, хто яких там віросповідань, політичних поглядів, там якою мовою спілкуються, але всі об'єдналися для того, аби захистити Київ як от столицю держави від ймовірного нападу вторгнення саме на територію Києва від російських загарбників. Владислава, Дніпро особисто так починає прокидатися. Ну, в тому сенсі, що починають працювати магазини, кав'ярні і так далі. Щодо Києва, яка ситуація з малим бізнесом у Києві? Якщо подивитися, влада насправді дуже багато зараз робить для того, щоб доносить в першу чергу до громадян про те, що війна, вона на кожному фронті, і не лише на передовій, а передова у кожного вдома, тому що ну, банально, інформаційна політика, волонтерство, але разом з тим найважливіша економіка, тому що за різними опитуваннями близько 52% українців втратили роботу внаслідок російської агресії, повномасштабної війни з 24 лютого. І відповідно дуже важливо, аби зараз якось економіка починала дихати і оживати. Тому, якщо можна побачити, від влади дуже багато зараз ініціатив щодо підсилення малого бізнесу, дрібного, і в першу чергу мотивації його виходити. І разом з тим, якщо подивитися на Київ і Київську область, дуже багато зараз хто починає включатися, відкриваються маленькі кав'ярні, вони працюють. Видно, що дуже часто баристам страшно, тому що, ну, банально, вони не завжди можуть бути бомбосховищем під час тривог. Але все одно люди виходять і розуміють, що потрібно працювати, тому що іншого варіанту у нас немає. Тобто або у нас буде жити економіка, і ми будемо підтримувати наших військових. Ну, тобто кожен буде воювати на своєму фронті і бути максимально ефективним в тій ніші, де він є. Або ми, в принципі, можемо програти на цю війну. І тому, відповідно, якщо подивитися на всі міста, які на даний момент є, всі це усвідомлюють, і тому дуже сильно починають включатися в роботу і працювати для того, аби ми все ж таки перемогли в цій війні. А якщо про гуманітарну кризу, такої в Києві зараз немає?
В перші дні були там проблеми, але насправді, якщо подивитися, проблем немає. Тобто магазини функціонують. Навіть великі мережі відкриваються за останній час. От вчора бачив інформацію про те, що велика роздрібна мережа відкрилася в Києві так само. Тобто, насправді, з гуманітарної проблеми немає, транспорт тут так само вже ходить, тому що перші там дні все стояло, транспорт не ходив, зараз транспорт, громадський транспорт ходить, відповідно, люди можуть пересуватися, є сполучення лівого і правого берегу, тобто тут немає цих проблем. І, відповідно, взагалі, якщо подивитися, наприклад, різні там береги, ну там різні райони, вони прям бурлять життям, і тому сказати про те, що якась гуманітарна криза, немає. От в Київській області справді є гуманітарна катастрофа внаслідок того, що окупант просто не дає можливості як і провести евакуацію разом з тим, так і довести туди гуманітарні вантажі, і тому в цьому насправді є величезна проблема. І основні зусилля на даний момент, які покладаються, тобто і волонтерами, і військовими, і в принципі державою, це саме на те, аби оці райони, де відбувається гуманітарна катастрофа, підсилити і доїхати до людей, допомогти їм. Щодо волонтерського руху, дивіться, у Дніпрі, так, щодо волонтерського руху у Дніпрі, він, ну, трохи, от якщо порівняти з початком війни, тоді була така потужна емоція, а зараз трохи починає щухати, тобто волонтерів все ще бракує, тобто закликають, просять у вас, як у Києві, з волонтерським рухом? Я не знаю, от можливо, це таке оточення, але моє оточення і в Дніпрі, і ну, бо я сам з Дніпра, так трапилось, що просто на початок війни я був якраз в Києві, ну, повномасштабне вторгнення, то я і власне тут і залишився. Але Дніпро, Київ, Львів, різні маленькі міста по Січеславщині, по іншим обласним центрам, ну, обласні центри. Всі мої знайомі, все моє оточення включилось максимально волонтерити. Хто нам допомагає внутрішньопереміщеним особам, хто допомагає нам зібрати волонтерку там лише для ССУшників, хто для ТРОшників, хто для ДФТГ, ну, добровольчих формувань територіальних громад, або, в принципі, для внаслідок гуманітарної катастрофи, от, як, наприклад, це було перші дні, там, в Бучі були проблеми, коли можна було ще потрапити туди, вона не до кінця була окупована, але можна було потрапити і довести волонтерку, як ми їздили, тобто довозили туди. Тобто, насправді, все моє оточення максимально включилося і волонтери. Тобто, в мене навіть, ну, це як інформаційна така бульбашка, можливо, але мені здається, насправді, що з огляду на от стрічки друзів, знайомих, з ким я спілкуюся, що все ж таки дуже багато хто волонтерить, і в Києві волонтерський рух дуже потужний, тому що будь-хто від звичайного медика до, я не знаю, до айтішника, хто залишився в Києві або біля Києва, вони всі волонтерять і намагаються бути не, ну, небайдужими до проблем Києва та Київщини, те загалом, яка відбувається в Україні, і відповідно максимально волонтерити, допомагати. Ну, банально, дуже багато хто ходив в лікарні, допомагав як можна, ну, тобто там, не знаю, як просто робоча сила. Багато хто просто долучився як водій, багато музикантів, знайомих, вони з команди гурту «Антикіл», вони просто залишилися в Києві і зараз волонтерять як водії. Тобто тут, насправді, в перші дні були проблеми з транспортом, і та й зараз, насправді, це зберігається. І тому дуже важливо, аби там, банально, був водій, який зможе розвести все необхідне для ТРО, для ЗСУ і так далі. Тому я б сказав би, що насправді волонтерський рух зараз дуже активний, дуже потужний. Навіть мої знайомі з Дніпра теж кажуть про те, що дуже багато хто працює, волонтерить. Просто, можливо, не вистачає банально там рук для приноски, для погрузки і так далі. От, можливо, от з цим більше проблем. Але знову ж таки, це з огляду на те, що дуже багато хто пішов в ТРО, хто в ЗСУ, і багато хто просто служить і воює на передовій. Владиславе, багато хто змінив думку щодо мера Києва та почав, так би мовити, ним пишатися і поважати. Цікавить ваша думка? Дивіться, насправді, я за освітою історик і скажу про те, що от ми в 21-му році відсвяткували 30 років незалежності, і мене завжди турбувала думка про те, чи є в нас власна ідентифікація. Тобто, чи ми як держава, як цех істориків, як ну, пропагандивна машина, можливо, частково, а якщо це визначити в рамках кліше, чи ми збудували якусь власну ідентичність, і чи вона працює.
то от з 24 лютого я розумію, що вона працює незалежно від того, яких поглядів, яких розумінь, там якої залученості до громадсько-політичних процесів. Всі включилися в одному прояві, і в тому числі і міські голови, і як органи місцевого самоврядування. Тобто це і в плані, і в Києві столиці, це і в інших містах, і невеличких містах навколо Києва. Тобто банально той же міський голова Ірпіня, це ну насправді герой, який виводить з-під Романівського моста сам громадян, які ж мешкали в його мешкають в його територіальній громаді. Тобто показником того, що всі стали мужніми, тобто незалежно від того, хто був наскільки злучний, але всі одразу стали максимально мужніми і активними, і максимально намагаються зараз допомагати, в тому числі і міський голова Києва. Я б не сказав би, що там якось можна було до цього сказати, що він не зможе це зробити, але на даний момент він доволі ефективно облаштував оборону, роботу, функціонал Київської військової адміністрації, тому мені здається, що доволі непогано працює, як і в інших містах, тому що всі зараз працюють як один організм. А особисто ви, Владислава, чого не поїхали, наприклад, у Дніпро, адже тут безпечніше? Я б не сказав би, що безпечніше, знову ж таки починаю з самого початку нашої розмови, тому що ракети можуть зараз зістати в будь-якому куточку України, особливо якщо це сверхзвуковий кінжал, тому мені здається, це в принципі не проблема. Я маю на увазі дістати їхню артилерію будь-яке мирне наше місто, яке не в тилу, в тилу і не на лінії фронту. Але насправді просто на даний момент ефективніше в Києві, і можливо, коли ми відгонимо подалі російського загарбника від Києва, то можна буде і розмовляти про іншу територію, тому що насправді зараз дуже багато де потрібна допомога. Це і Чернігівська область, і Сумська, там де Охтирка, і в інших регіонах Україна потрібно банально південний напрямок, там так само потрібна допомога. Мені здається, що от мене зараз як і в багатьох моїх друзів. Знайомих це бажання бути максимально ефективним. На даний момент я вважаю, що от з огляду на діяльність я зараз максимально ефективний тут, тому що я тут волонтерю, допомагаю під бойовим підрозділом, разом з тим допомагаю Київській обласній військовій адміністрації щодо волонтерської діяльності і так далі, щодо координації волонтерських вантажів, які приходять за кордони в Україні, і допомоги власне цивільним і військовим. Тому на даний момент я ефективніше тут. А як ми відгонимо подалі російського загарбника від Києва, я думаю, що можна розмовляти про інші регіони або інші міста, в тому числі Дніпро. Впевнена, що ми обов'язково виженемо ворога з нашої землі, що Україна переможе. А з вами сподіваюся, що наступного разу зустрінемося так під час інтерв'ю в Дніпрі вже після перемоги. Сподіваємося, вона незабаром. От ворожки в Дніпрі кажуть, що скоро. Я дякую вам. Дай Бог. Все для цього робимо. Дякуємо вам за те, що працюєте, за те, що ви робите. Дякуємо. Нагадую, що ми спілкувалися з Олександром Владиславом Мельничуком, волонтером, про ситуацію в Києві. Дякую, що приділили нам час. І слава Україні! Героям слава! Дякую, до побачення. Гарного дня вам. Бережіть себе.